Вітаю ваші нові підписники та гості каналу «Альтернативна історія». Звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо нашу альтернативну історію за незалежну Білорусію у модифікації, яка доповняє Білорусь як незалежну країну. Отже, друзі, розпочали ми свою кампанію у 1936 році у сьогоднішньому відеоролику, і це друга частина, яка буде продовжувати нашу альтернативну подорож. І за допомогою білоруської держави, яка вибрала шлях демократії, ми будемо намагатися побороти червону загрозу, червону чуму і, по суті, допомагати бути таким важелем стабілізації між Сходом та Заходом у Європі. Отже, друзі, кампанія розпочинається наша 1 січня 1941 року. Ми бачимо, що у білоруській державі є около 20 дивізій, це в сумарності 200-тисячна армія. У нас є союзники надійні, як Литва, Латвія та Естонія. Ми створили із попереднього відеоролика Балтійський Союз, до якого приєдналися Сполучені Штати Америки. У сьогоднішньому ж випуску я буду намагатися забезпечити не лише тільки політичну незалежність та стабільність нашої держави. От хотів би відразу відмітити, підчеркнути вашу увагу, що стабільність у нашій державі 100%, підтримка війни 73%, це доволі такі сильні показники, які будуть давати нам нагоду триматися на плаву довгий час, не дивлячись навіть на окупацію значної частини нашої держави. Тим не менше, нам доведеться використати весь свій потенціал, провести промислові, військові і економічні реформи, щоб стабілізувати внутрішній попит на нашої держави, адже багато проблем є в нас і в внутрішній сфері. На фоні початку Другої світової війни вони стають як-не-як гострі. І, як ми бачимо, розпочинається оцей курс до шляху до Другої світової війни, саме з 18 травня 41-го року, у якому центральні європейські держави, в нашій ж альтернативній історії, німецька держава відновила на посаді кайзера Вільгельма ІІ, і вони буквально за 1-2 роки створили центральну європейську державу. Також ми спостерігаємо, що війна за незалежність Манчжурії на фоні японо-радянської війни, в якому був втручений Китай, вона стає як-не-як актуальною. Що стосується нашого головного союзника Сполучених Штатів Америки, то Балтійський Союз за допомогою американців є найбільш потужнішим в світі. Це хороша новина, мені пощастило заручитися їхньою підтримкою. І якби, певно, не цей фактор, то нас би давно змили, чи червона загроза, чи, можливо, цей центральний європейський союз, троїстинний союз, ну, але, на щастя, 1941 рік іде під нашим ключом, тобто ми диктуємо світові свої правила. Навіть от прикро було спостерігати на те, що Франція капітулювала доволі таки швидко, але тим не менше відбуваються постійні зміни в віртуальному світі. Тут і був битий Беніто Муссоліні на чолі нової нацистської партії. Я думаю, що це підстроїв кайзер Вільгельм ІІ, який, в частності, ще наприкінці 41-го року просить нас, щоб ми вступили і підписали антикомітерівський пакт. Такі союзи, вони дуже добрі, адже антикомітерівський пакт, антирадянський пакт між Німеччиною та Польською державою і між нашими країнами Балтійського Союзу, дивіться, антисовєтський пакт, він дає нам хоч якісь права та гарантії, що нас не буде підкорювати Німецька імперія, яка вже підкорила Західну та Центральну Європу. Їхній союз процвітає, вони спрямовані на схід, тобто вони теж бачать на зовнішній арені свого зовнішнього ворога як Радянський Союз. Ми теж з цим погоджуємося і підписуємо з ними важливі договори. А паралельно з цим готуємося на Західному фронті, будуємо постійно фортифікаційні споруди. Будуємо не лише фортифікаційні споруди на нашій території, але і постійно збільшуємо чисельність нашої армії. На даний час вона становить 340 тисяч, але моя мета – це півмільйонна білоруська армія, яка би допомогла мені захистити свій народ, не дивлячись на від якого ворога чекати першого удару. Отже, таким, можна сказати, способом і такими дивізіями, які ми тепер бачимо на екрані, ми намагатимемося захопити та зберегти свою незалежність. Захопити, безперечно, ми будемо не свою незалежність, а будемо воювати, напевно, що з Радянським Союзом та Центральноєвропейськими державами, адже хоч ті, хоч інші для нас становлять величезну загрозу, в першу чергу, незалежності не лише тільки Білорусії, але й незалежність усього Прибалтійського альянсу. Тож, безперечно, без хорошої протиповітряної оборони, яка будується усилено, інтенсивно,
Без належного запасу топливних різних споруд, які би снабжали наше військо, у разі, якщо там у нас буде перекритий доступ з моря чи експорту, ми також будемо намагатися робити акцент на пришвидшенні вивчення наших технологій. В сумарності це дасть нам зібрати хоч і не маленьку, ну, можна сказати, хоч і маленьку, там півмільйонну армію, не дивлячись наших цих сусідів, але вона буде модифікована, модернізована і готова себе захистити. 9 вересня 42-го року Мексика оголосила війну Сполученим Штатам Америки. Колись американці вже підкорювали Мексиканську республіку, але на чолі, по суті того, що в них відбувся переворот комуністичний, і реваншистська партія очолила їхній уряд, вони оголосили війну американцям, ми являємося союзниками американців, і тепер ми будемо мусити втягнути себе у війну проти Мексиканської республіки. Але, так би мовити, ця незначна конфронтація, ця незначна війна між Америкою та між Сполученими Штатами Америки та Мексикою спричинила великі геополітичні зміни у стабільності Східної та Центральної Європи. Безперечно, весь акцент наш зроблений на підготовку до війни. Люди живуть із надією, що нас мине ця чаша, але, на превеликий жаль, цього не відбувається, того, що все віщує до того і йде до того, що рано чи пізно, дивіться, Мексика, яка вступила в альянс Радянського Союзу, сталося це 22 грудня 42 року, закликала, покликала Радянський Союз вступити у війну проти нашого пакту, тобто прибалтійських країн. Так розпочалася білоруська, прибалтійська, ну можна сказати, війна, або ж офіційно от розпочалася повномасштабна Друга світова війна, за винятком, безперечно, Німецької імперії, яка поки що не воює ні з Радянським Союзом, ні з нашим пактом. Ну що ж, друзі, кінець 42-го року для нас виявляється напруженим, тим не менше я користаюся нагодою, я не буду сидіти в глухій обороні. Простори Росії, вони великі, в тому числі Радянського Союзу, але Україну нам треба виривати від Радянського Союзу, тому що тут є і промисловість, тут є і поля, тут є і вихід до Чорного моря, і тут є братський український народ, який готовий і чекає звільнення від білоруських своїх братів. Натомість наші кавалерійські отряди, дивізії швиденько захоплюють стратегічні міста, такі як Ровно, йдуть в сторону Львова, Станіславу, воно ж сучасна Івано-Франківська область, захоплюють ініціативу у цьому напрямку, намагаються оточити ворога, намагаються взяти в міні котли, які дуже суттєво знижать інтенсивність боїв та намагання радянської армії протистояти нам. От бачимо, що битва за Житомир теж виграна нашими військами, і тут формується невеличкий котел наших військ проти Радянського Союзу, який налічує десь в районі 3 дивізій. Здавалося б, це маленький кусочок, але такими кусочками ми раз за разом будемо знижувати військову потужність Радянського Союзу. А на фоні того, що сам Радянський Союз уже у війні проти Японської імперії втратив більше мільйона своїх солдат, наша така кампанія на європейському континенті повинна поставити жирну крапку у радянській експансії в нашому альтернативному світі. 3 січня відбулася ще знакова подія. Сполучені Штати Америки стали лідером Альянсу Балтійського Союзу. Нам довелося віддати це лідерство, того що ви самі розумієте, без Америки ми не потягнемо цю війну. І якби не американська допомога в цій війні, то, напевно, ніякого б не було наступу на Львов, Житомир, під Києвом, захоплення Івано-Франківської області. Тут ми оточили біля Львова десь в районі 6 дивізій ворога. Це теж сильна армія, сильні укріплення, які побудував ворог. Вони тут окопалися. Лише в Івано-Франківській області, от ми бачимо, що 4-5 дивізій є. І у самому Львові вже друга дивізія дознищується. Захоплюємо їхній стратегічний військовий об'єкт. Це авіаційну базу, з якої вже їхні війська, їхні повітряні сили не будуть могти атакувати історичну батьківщину, ну, історичні наші території, це Білорусь. І так, друзі, такі невеличкі котли, вони придають і піднімають військовий дух нашій армії. Тому що, подивіться, ми розпочинали свою військову кампанію з районі 75-85% підтримки до війни, але на фоні того, що все в нас іде добре, фронт просувається, просувається на бік
безперечно, білоруської армії, яка поки що самотужки бореться з переважаючою силою Радянського Союзу, наша підтримка до війни становить 100%. Безперечно, упала трошки стабільність, вона на 90% тепер у нас є, але на фоні перемоги боїв під Києвом і за Київ, в якому, дивіться, ми захоплюємо, по суті, місто всіх руських городів Київської Русі, ми бачимо, що така альтернативна історія подобається не лише білорусам, але і українцям, які готові до свого звільнення. 28 травня 1943 року ми розгромляємо офіційну групіровку радянських військ в Київській області, захоплюємо Чернігів, захоплюємо практично всю Київську область, знищуємо тут в районі десь 20 тисяч, беручи їх в полон, війська. Бачимо, що вільна Франція пропонує нам вступити в комітет по невмішательству, тобто, щоб ми не втручалися в іспанські діла, я безперечно підписую, тож інтересів в Іспанії у мене ніяких немає, і цей договір мені не принесе, не зробить ніякої погоди. Якщо судити про бойові дії, то бачимо, що Америка 10 червня 43-го року висадилася в Петрограді, це столиця теперішньої Росії, це мудре рішення, чесно кажучи. Франклін Делано Рузвельт, він справді рулить, і я дуже радий, що так склалася наша альтернативна історія, в якій американська допомога, от не знаю, от, в дійсності просто щасливий білет ми витягнули, що Америка погодилася вступити в наш альянс та стати на захист Європи, за яку, по суті, їй не треба було в ніякому разі воювати. Розгромляємо на даний час під Стародубом іще одну групіровку радянських військ із зосередженням в районі 4 дивізій радянських солдатів. Їх розгромлюємо до середини червня, липня 1943 року, знову ж таки беручи їх в полон. Вони здаються, переважна кількість там є і українців, які готові служити в рядах білоруської армії. Тож така ініціатива дуже сильно деморалізувала радянських війська українського походження, які вимушені нібито захоплювати її, захищати Україну під червоним прапором. Їм це безперечно не подобається. Натомість така дезорганізація та деморалізація радянської армії, яка знаходиться тепер на території України, дає нам нагоду підступитися до Одеси. Якщо ми захопимо Ніколаїв та Одесу, це дасть нам змогу взяти в оточення десь в районі вже, ну, напевно, 50-тисячну армію радянських солдатів, які оточені будуть, які будуть хоч і на своїй території, але постійно знищуватися авіацією союзників та деморалізовуватися постійними атаками на їхні позиції. Ми також намагаємося повністю звільнити, створити собі кордон, коридор, який би не дав можливість ворогові вже оточити нашу групіровку під Одесою та в центральній Україні. Це нам удається. От бачимо, що бої за Одесу – це буде питання лише часу. Ніколаїв та Одеса стає ключовою задачею наших просувань наших військ. І я дуже бачу та сподіваюся, що ми до кінця 1943 року зможемо захопити, якщо не всю, то хоча б переважно велику кількість території площі української держави. Але натомість дуже нам щастить на даний час, захопивши Вінницю, захопивши військово-повітряні сили, захоплюємо Житомир. Це є передостанній військово-повітряна база Радянського Союзу, залишається ще Проскуров. Якщо ми захоплюємо ще і цей регіончик, цю провінцію, то радянська армія втрачає контроль над Центральною та Західною Україною у повітрі. Для нас це ж дає нагоду, що війська Білоруського фронту будуть рухатися набагато швидше. Бачимо, що контрнаступ вересняний 43-го року йде повністю за списком і, по суті, за планом білоруської армії, яка змогла оточити, як я вже вище сказав, около 50, а то навіть і більше тисяч радянських солдат, з них, які здаються в полон просто пачками. За півроку наших боїв із 1 100 000 втрат радянська армія має втрати в 2 640 000. І якщо нам удасться захопити, дивіться, ще одну групіровку на території України, тепер уже йдуть бої за Дніпропетровськ, захоплюється Запоріжжя, йдеться вздовж лівого берега Дніпра, захоплюється Нова Каховка, Херсон, то таким чином ми візьмемо в оточення ще одну величезну групіровку, яка становить із 8 дивізій, дасть нам можливість вийти до Криму, дасть нам можливість боротися за південь,
А наша задача тепер це безперечно взяття Керча. Якщо ми візьмемо Керч, то таким чином Кримський полуострів буде відрізаний від материкової Російської Федерації. Там не буде поступати військо, техніка, дивізії, і ми на території України будемо мати перевагу дуже суттєву. Наразі захоплюємо Кривий Ріг, постійно звужується кільце оточення радянської армії у Центральній Україні, вони вже відступають, вони не готові боротися, відчувається брак дефіциту боєприпасів, в них занадто слабша артилерія, фронт дуже широкий, радянська армія, яка зосереджена була практично два попередні роки на Сходньому фронті, в війні проти Японської імперії та відвоюванням Китаю, вони не очікували, що так швиденько білоруси зможуть захопити дуже промислові зони території України. Дивіться, йдуть тепер бої за Севастополь. Якщо вдасться ще захопити Севастополь, його обороняє лише всього-навсього одна дивізія, але це закалені руські солдати, які не хочуть так просто віддати Севастополь, ну але в них немає переваги в повітрі. Чорне море вже буде контролюватися самими американцями. В Одесу, Севастополь, Ніколаїв буде вільно просуватися американський флот, а також їхня авіація, а також їхні солдати. Достатньо 20-30 дивізій американських військ на території України, щоб її удержати в теперішніх реаліях і допомогти білорусам просуватися на Донецьк, Ворошиловоград, Ростов та повністю відвоювати територію України. Ми в частності можемо це робити і робимо це дуже ефективно, оточивши ще одну велику армію в стороні Маріуполя, Бердянська, Токмака, тобто в сучасних таких реаліях боїв, які відбуваються в 23-му році, ми взяли в полон, в оточення десь в районі 7-8 дивізій ворога. Це в сумарності, знову ж таки, около 100 тисяч їхніх військ, тобто 70-90 тисяч, які будуть взяті в полон, їхня техніка буде захоплена нашими військами, наші дивізії знову ж таки будуть просуватися більш впевнено, а це настільки деморалізувало радянські війська, що в подальшому, думаю, що 44-й рік розпочнеться для нас, якби, так би мовити, як матч в одні ворота. Тобто ми будемо лише перемагати, перемагати і ще раз перемагати. Отже, друзі, 22 листопада 1943 року уже відбуваються бої під Харковом, захоплення Донецька, Харкова, Ворошиловограда, Белгорода та рядів інших важливих стратегічних міст радянської України дасть нам нагоду перемагати в подальшому 44-му році. Радянський Союз, якби воював сугубо проти Білорусі, не мав би такого ширини фронту, то ми, безперечно, би без форпостів оборони укріплень не витягли цю війну, але, на щастя, у нас є цінні союзники, нам не доводиться оберігати фронт Естонії, Латвії, Литви, ми сугубо завойовуємо ті території, які вважаємо по праву братськими з метою звільнення України при підписанні мирного договору американців та Радянського Союзу. Наприкінці 43-го року, 12-1 січня 44-го року, ми повністю беремо контроль над майже 95% території України, знищивши на території України десь 800-мільйонну армію радянського війська. Ну, це було не повністю тотальне знищення фізичне. Безперечно, багато українців здалися в полон, щоб поповнити армію Білорусі, але тепер от Білорусь на карті Європи має неймовірно широкі свої права, територію та військову потужність за рахунок української держави. Ми можемо йти на Москву, а Радянський Союз втрачає контроль над Китаєм, втрачають вони контроль над Манчжурією. Бачимо, що японці біля Владивостоку теж висаджують свої війська і тиснуть на них. Їхня армія та їхні дивізії скоротилися з 350 до 200 дивізій, і перемога у третій серії, безперечно, я гадаю, буде за нами. Наразі, друзі, дякую всім за увагу. Радий був показати вам цей альтернативну другу частину проходження за Білорусь. Бережіть себе, до побачення та хай вам щастить!